Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі Какаш Бези, і сьогодні я, Анна Марія, розповім вам про книжку, яка називається America's Religious History, і яку написав автор Томас Кіт. Якщо перекладати повну назву цієї книжки, то вона звучить так: Релігійна історія Америки, віра, політика та твор... творення на... нації. Ну, фактично, в цій назві і відображений головний сенс цієї книжки. Да? Основна ідея полягає в тому, що автор намагався показати, яким чином релігії, які існували і існують в Америці, починаючи з початків колонізації цієї країни, вони відіграють роль у суспільному житті, і, зокрема, в політичному житті також. Книжка досить нова, 2019 року, така досить велика, тут цілих 14 розділів. Я насправді її читала досить довго, ну, тим більше ще англійською мовою, хоча тут є ілюстрації. І мені здається, що я була взагалі першою людиною, хто взяла цю книжку в місцевій публічній бібліотеці, тому що вона була абсолютно нова. Метою сьогоднішнього нашого відео буде розказати вам, якщо можна, дуже коротко да, про те, що я прочитала в цій книжці, оскільки для мене це було таке відкриття, так само, як і історія Америки. Да, я ніколи такого особливо нічого. Ні. Звичайно, мабуть, коли навчалася в університеті, в нас було по географії релігії якесь уявлення про. Релігії Америки, але, звичайно, що в цій, книжці, в цій книжці все розкрито набагато краще, детальніше, ну і взагалі загальне уявлення про те, що відбувалося до фактично початку 2021 століття, ну тут є. Отже, книжка складається з 14 розділів. І автор спочатку говорить про те, що фокус буде перш за все на християнстві, хоча він і згадує інші релігії. Е, ну, юдаїзм, оскільки він відіграв дуже серйозну роль також в встановленні американської нації, е, ну і деякі східні релігії, оскільки, знову ж таки, історія Америки пов'язана з імміграцією, і іммігранти привозили з собою свої релігії. Да, і звичайно, що вони нікуди не дівалися. Що мені сподобалося в цій книжці, це такий якийсь особливий фокус на жінках. Да, тобто на кожний приклад якогось такої видатної події в американській релігійній історії автор наводить історію або приклад з ну, жіночого погляду, якщо можна так сказати. Звичайно, тут є моя улюблена Елізабет Кейді Стентон, про неї згадується. Звичайно, тут є е, різні приклади, наприклад, жінок. Індіанок, які навернулися в християнство і потім стали проповідницями, або, звичайно, є згадки про перше висвячення жінок на священниць і так далі. так далі. Тобто е, такий досить цікавий фокус також і на жінках, чого, звичайно, в іншій літературі я б ніде не зустріла. Е, отже, що такого цікавого мені впало в око в цій книжці, Та? перш за все, це те, що е, релігійна diversity, різноманіття. Про яке ми знаємо багато, да, що Америка це навіть є видатний релізнавець Хосе Казанов порівнює Україну з Америкою. Да, і говорить, що вона так само religiously diverse, як і Америка. І оця religious Diversity вона виникає, мабуть, через те, що не було фактично інституалізованої церкви як такої. Так? Тобто єдина церква. Яка інституці... інституціоналізована, ну була першопочаткова і залишається дотепер. Це звичайно католицька церква, ієрархія, все як ми знаємо. Тому там, звичайно, ну як сказати, поля для появи інших всередині католицьких течій досить таки мало. Але якщо ми візьмемо протестантизм, який майже так само домінує, або на сьогоднішній день вже більше домінує, звичайно, спочатку існування Америки католицизм домінував, а тепер. Вони він трошки, якщо можна так сказати, здав свої позиції. Так от, якщо говорити про протестантизм, то першопочатково сюди приїхали іммігранти, які належали до різних напрямів протестантизму, і вони їхали сюди якраз для того, щоб отримати релігійну свободу, оскільки їх в Європі там притісняли і так далі. І відповідно, всередині Америки, вони вже почали на різних. Етапах історичного розвитку цієї держави да, на різних якихось таких віхах, якщо можна сказати, да, вони почали між собою сперечатися, розколюватися, і відповідно ми маємо в Америці просто такий ну, величезне різноманіття. Да. Я коли читала цю книжку, то мені на згадку спала метафора дерево, да, тобто, начебто, є єдине коріння, яке колись у 17 столітті чи там. Коли приїхала сюди, да, якась, начебто, основна релігія, а вже потім від неї відмежовувалася, відмежовувалася, відмежовувалася купа е, різних. Вони по суті ну по суті, наскільки я розумію, вони схожі, да. Тобто там, але деякі деталі аспекти відрізняються, і, Відповідно, це було вже приводом для створення нової церкви. Да? Тобто, в нас там є, наприклад, Південна Баптистська церква, там Північна Баптиська церква, Нова Баптистська церква, ще якась там об'єднана ну і так далі. і Так далі. Тобто, перший, перший документ. Який згадує про те, що не можна сперечатися з приводу релігії, було видано в Америці у 1649 році. Був якийсь конфлікт, значить, між католиками і протестантами, якщо не помиляюся, і от ну такий поганий кривавий конфлікт. І от для того, щоб такого не повторювалося більше, було видано зараз. Я вам скажу, де у Меріленді, у штаті Меріленді було видано такий акт про те, що на підставі релігійних, значить, ну як це теологічних доктринах сперечатися не можна. Ну і відповідно, це теж був перший документ, який фактично ну, узаконив да, таке релігійне різноманіття і релігійну толерантність, яка потім, звичайно, в Америці постійно підважується іншими документами, і в тому числі, звичайно, що поправками до Конституції. Ще один цікавий момент це так звані великі пробудження. Воно було не одне, їх було декілька. Перше велике пробудження воно відноситься до 30-40-х років XVIII століття, да? тобто, це коли проповідники з півночі поїхали на південь і почали навертати місцеве населення, перш за все індіанців корінне населення, а потім і рабів-афроамериканців, яких тут було теж багато. Да? І оці методи, які ми знаємо, які ми фактично бачили в Україні також на початку 90-х років, да, от такі збори людей, де проповідник значить, щось розповідає про гріх, про гріховність да, сучасну, про те, що людей, які грішать, очікує там, ад, а ті, які не грішать, їх очікує рай. І, відповідно, потрібно відродитися. Да, потрібно е, значить, покаятися у своїх гріхах. Охреститися, і, значить, тоді, відповідно, все буде добре. Ну, якщо, звичайно, дотримуватися релігійних принципів. Оцей такий, ем, якщо ну, і, і масово люди не верталися. Да, Оце і називається Great Awakening, е, велике пробудження, да, яке з, змус е, коли до. Християнства почало навертатися великі групи людей. Друге пробудження почалося у 1801 році і декілька десятиліть воно е, тривало. Тоді з'явилися так звані holy fairs, які перекладаються як священні ярмарки. Да? Тобто, знову ж таки, тепер вже, оскільки постійно територія Сполучених Штатів розширювалася, да? приєднувалися, отак, якщо говорити, з, зі східного побережжя да? е, узбережжя. Все більше і більше територія починала належати американцям до Західного, да, поступово. То, відповідно, і територій для проповідництва відкривалося більше. І вже, значить, поїхали тоді проповідники на захід, бо потрібно ж було усюди нести слово Боже. Відповідно, Захід потрібно було так само християнізувати, євангелізувати. І ці Холі Ферст виглядали приблизно як сучасний музичний фестиваль, як мені здається. Чому? Тому що. Поселення в цій місцевості, куди вже їхали проповідники, вони були дуже розкидані по території. Тут місця багато, в принципі, в Америці, тому люди роз'їжджалися там, де їм було зручно. Великих міст не було фактично ну, ще у 19 столітті. І, відповідно, люди з'їжджалися з усіх усю, ну, навкруги. Да? І, значить, зі своїми. Вагонетками, чи як вони правильно називаються, ну те, що на сьогоднішній день виглядає, як там машина з палаткою, да або кемпінг-кар. Вони приїжджають і, от, вихідні різні проповідники, значить, їм зі сцени проповідували, розповідали про Бога. про… Жертву Ісуса Христа і так, далі, і так далі. І відповідно вони потім, значить, або масово, в більшості свої, звичайно, масово наверталися, бо вони розуміли, наскільки вони є гріховними, який неправильний спосіб в життя вони ведуть. Так? От такий феномен був як Holy Fairs». Цікаво, що окрім євангелізації, так, оці місіонери вони також несли, несли з собою і поширення писемності чому тому, що вони засновували школи. Відповідно, вони навчали людей писати різними мовами: ну, англійською, там, французькою, іспанською, в залежності від того, які ж місіонери приїжджали. І приблизно в цей час. Було засновано American Biblical Society, яке існує до сьогодні, да, яке основна метою якого є публікація Біблії на різних язиках, на різних мовах. Тобто, і от ці проповідники, вони, крім того, що навчали людей власне, читати, писати, вони, звичайно, роздавали їм оці примірники Біблії, щоб ті могли і, власне, їх читати, оскільки знову ж таки основний принцип у нас соло-скриптура, і люди повинні були самі знати, як читати Біблію. До речі, це теж на сьогоднішній день проявляється дуже круто. В місцевому магазині книжковому and Nobles величезні стенди з різноманітними бібліями, якими хочеш маленькими, великими, на такому папірі, на сякому. Є купа значить, маркерів поряд, які продаються для того, щоб підкреслювати важливі цитати. Є ще окремі стенди з якимись щоденниками, де ти записуєш ті цитати, які тобі сподобалися, і так далі, так далі. Ну, коротше, соло-скриптура і на сьогоднішній день да, працює. Між 1815 і 1843 роком почалося активно також створення так званих «divinity schools». Це фактично, звідки ми знаємо релієзнавці про «divinity schools». Мабуть, з історії про да, який якраз викладав. Чи працював в такій Divinity School в Чикагському університеті? Ну тобто, назва збереглася на сьогоднішній день, але трошки звичайно змінився сенс. Чому тому, що коли вони відкривалися, ці Divinity School, вони, ем, вони були призначені для того, щоб підготувати до проповідництва, тобто до такої сві... ну, частково священницької діяльності. Людей, які вже отримали освіту. Ну, це в нашому розумінні теперішньому це така своєрідна теологічна магістратура, можна сказати. Але з часом, звичайно, що за 100 років свого існування ці Divinity School, зрештою, дуже багато з них існують на сьогоднішній день, але вони також перетворилися на кафедри релізнавства в різних університетах. До речі, цікаво, що якраз університети, які зараз Працюють, але раніше, коли ж вони були коледжами, вони також більшість з них відкривалися саме як релігійні навчальні заклади. Да, ну подібно до Європи, але в Європі це сталося в середньовіччі, в Америці це сталося в 19 столітті. Питання рабства дуже серйозно розділило американське суспільство у 19 столітті. Це було такий. І не тільки ну, і суспільство також своєму ем, його релігійному праві, якщо можна так сказати, да, були е, люди, які виправдовували рабство і говорили про те, що в Біблії немає прямої заборони на володіння рабами. Але добрі християни мають ставитися до своїх рабів по-християнськи, тобто з любов'ю. А інші ж говорили, що навпаки, оскільки люди всі були створені Богом. Однаковими відповідно не може такого бути, щоб одна людина була позбавлена повністю прав і була власне власністю, да, матеріальною власністю іншої людини. Тому ці два лагері, вони табори, вони між собою дуже сильно сперечалися і на теологічному рівні так само, да. Відповідно, це абуляціоністи і е, патерналісти ці дві групи називаються. І один з великих розколів всередині багатьох церков пройшов, про який я говорила трошки раніше, да, пройшов саме на цьому е, питанні, тому що одні були проти рабства, а інші були за рабство. Ну і, звичайно, вся риторика, яка використовувалася під час громадянської війни в, Амери... в Америці, вона теж була теїстичною. Взагалі. Тут один з моментів цієї книги да, важливий, це те, що автор говорить про Civil Religion, і ем, він постійно намагається ну, показати нам, да, де фактично ці прояви цієї Civil Religion є. І він говорить, що Конституція написана в теїстичному такому дусі. Да, і от коли йшли дебати з приводу там, чи аргументація з приводу того, що треба. Воювати чи не потрібно воювати, да, все одно була така от, е, риторика е, теологічна. В тому плані, що ми йдемо священною війною, хрестовим походом проти рабства, да, проти того, що є поганим і що Бог ніяким чином підтримувати не може. А інші навпаки аргументували це тим, що ми відстоюємо наше право, дане нам Богом, да, яке зафіксовано в Біблії, е, мати, значить, рабів і боремося з тими, хто цього не хоче. Ще один момент. Який частково вплинув на те, що знову ж таки церкви почали ділитися всередині, це поява теорії еволюції, біблійної критики, що призвело до створення в, майже в кожній церкві да, двох напрямів: це модерністський напрям і фундаменталістський напрям. Відповідно, модерністи говорили про те, що теорія еволюції є. Науково обґрунтованою ми повинні її прийняти, да, що деякі частини Біблії ми повинні розуміти в більш метафоричному сенсі, а не в буквальному, да, і так далі. І так далі. І що, звичайно, а щодо стосовно біблійної критики, да, то що ми маємо розуміти, що Біблія була написана людьми, тому там можуть бути якісь речі, які. Не є богонатхненними, якщо можна так сказати, але суть залишається тією самою. Да? Суть вона від Бога. І мораль, яка, яку ми бачимо в Біблії, вона все ж таки є моралю, яку нам, так би мовити, сказав да, Бог, показав її, навчив нас Бог. Фундаменталісти, навпаки, звичайно, говорили про те, що теорія еволюції вона є хибною, про те, що біблійна критика є хибною, і потрібно притримуватися старих. Добрих, славних, значить, традицій, і викладати біблію у школі. До речі, цікавий цей момент з викладанням біблії у школі, і з еволюцією, наприклад, фактично до 60-х років викладання біблії в школі було обов'язковим. Лише у 60-ті роки, після одночасно, майже з рухом за громадянські права Civil Rights Movement, Фактично тоді лише було заборонено викладання Біблії як, ну, як обов'язкове. Її можна було викладати тепер лише в якості як літературу, частину літератури, так, або як частину історичних дисциплін. І а з теорією еволюції теж було цікаво, бо теорію еволюції заборонили викладати у деяких штатах на державному рівні у школах. І лише у, тисячу, у 1925 році, в Теннессі це був перший приклад, коли було відмінено закон про заборону викладання еволюції в школі. Да? Тобто, фактично, у 25 році її почали тут викладати, в Теннессі. але в інших штатах ну, Теннессі прогресивний в цьому плані, був, в інших штатах вона була заборона, теж там, десь, якщо не помиляюся, до 40-х чи 50-х років. Ще цікавим мені видався е, момент появи так званого е, social gospel, да, тобто е, соціального проповідництва чи соціального євангелія. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що проповідники, лідери церков, точніше, вони поча деякі, не всі, звичайно, знову ж таки. І тут знову відбувся розкол між представниками цього social gospel і консервативною теологією. Да. Ем, і, так от, Social Gospel е, представники цього напряму говорили про те, що церква повинна втручатися в розв'язання соціальних проблем. Да? Одна з соціальних проблем, якою ще з е, 19 століття займалися активно американські церкви, це е, проблема е, вживання алкоголем. Да? І тут були прямо цілі е, групи. Які, значить, активно пропагували те, що потрібно відмовитися взагалі від вживання алкоголю, і деякі релігійні напрями навіть відмовлялися. Ну, ті самі, ми знаємо, що мормони, наприклад, не вживають жодних алкогольних напоїв. І це, вони не не одні такі тут, ну і не тільки тут, вони просто не одні. І в цьому моменті, до речі, багато велику, як це сказати, участь приймали жінки. Да? Тобто вони дуже часто керували тими організаціями, які опікувалися забороною продажу алкоголю, і так, далі, і так далі. І фактично, оці всі релігійні групи, які були проти вживання алкоголю, вони і домоглися того, що в 30-х роках чи де 20-х, Якщо не помиляюся, було заборонено оцей сухий закон прийняли в Америці. Да, і Було заборонено значить продаж алкогольних напоїв взагалі. Ну і ми знаємо, до чого це призвело, зрештою, але вони, значить, активно лобіювали знову ж таки, пояснюючи, це якимось теїстичними Значить, аргументами і домоглися соти. Так, от повертаючись до Social Gospel, вже звичайно у міжвоєнний період тут мова йшла не тільки про алкоголізм, тут мова йшла і про бідність. Один з найяскравіших прикладів фактично такої церковно релігійної діяльності в цьому напрямі це є армія спасіння, да, яка опікується тим, що вона там надає е, при, притулок. Е, Тим людям, які не мають безхатькам, да, які не мають де жити, там, роздає їжу і так далі, так далі. Оце такий яскравий прояв якраз цього social gospel. А консервативна теологія навпаки говорила про те, що ми повинні опікуватися духом, значить, а не тілом. Тілом нехай опікується держава або не держава, а самі люди, да, тому що це не є нашою проблемою. Цікаво, що значить, в міжпоєнний період так само виникає ще. Ем, Е, дуже відомий, ну він не виникає, але він стає популярним. Дуже відомий е, жанр музики, як gospel music. мюзик. Да? І оці жінки, чоловіки, які, значить, співали у церквах, вони прям ставали зірками і починали вже їздити з концертами, давати, значить, там на стадіонах у великих концерт-холах. Так, да, Вони співали релігійну музику, але вона вже сприймалася ну, не зовсім. Да, тобто, це було вже за межами церкви. І, до речі, цікаво, що дуже багато. Відомих на сьогоднішній день співаків, таких як Елвіс Преслі, Арета Франклін та інші, вони починали свою діяльність співочу саме в церквах, тому що вони ходили в церкву і кожної неділі співали. А потім, вже, звичайно, вийшли, так би мовити, в світ світський. Да? Після Другої світової війни християнська риторика вона змістилася в бік комунізму. Да? Ви знаєте, що в Америці тут було, ну, було таке. Як це сказати, дуже негативне ставлення до комунізму, перш за все, через те, що він поєднувався з атеїзмом. Да? І от багато проповідників і політичних діячів у своїх промовах говорили про те, що. Е Комунізм це диявольське творіння. Він заперечує Бога, він заперечує всі цінності, які є в сучасному суспільстві. Відповідно, з ним потрібно боротися і, значить, викорінювати його якомога більше. До речі, цікавий факт теж, я, я про це не знала. Навіть Мартіна Лютера Кінга звинувачували у симпатіях до комунізму. Чому знову ж таки? Бо social gospel, який продовжував існувати і далі, і оцей рух за. Громадянські права, він фактично є теж таким виразником цього соушол Госполу. Да? Він, говорив про, він дуже подібний до соціалістичних ідей, що всі мають бути там рівні, мати рівні права і так далі. І, так далі. і от навіть е, Мартіна Лютера Кінга да, його звинувачували в тому, що він є прихильником саме таких комуністичних ідей. Розквіт релігії. В Америці припадає на кінець 50-х років. Чому? Тому що саме в цей момент 65% американського населення були членами якоїсь релігійної громади. Це найвищий показник релігійності американського суспільства за всю історію його існування. Звичайно, що більшість це була протестанти, католики і юдеї. Це три такі величезні громади. Але знову ж таки, Дослідники на сьогоднішній день говорять, що одна справа належати, так би мовити, рахуватися да, в якійсь релігійній громаді, і інша справа це сповідувати дійсно на практиці релігійні принципи і доктрини певної конфесії. І якраз дослідники говорять про те, що американське суспільство воно є найбільш секуляризованим в світі. Чому? Тому що, не дивлячись на те, що люди заявляють про свою релігійність, ходять до церкви кожного. Кожної неділі дуже багато продовжують ходити на, до церкви кожної неділі. Вони діють і думають абсолютно протилежним чином, ніж до того, що, е, ну, ш, чому навчає християнство. Да? Тому фактично говориться про те, що е, не, все так, е, як це? не все так однозначно, як може здатися. 60-70-ті роки. Повний треш. Да. Ну, тут, в принципі, купа цих революцій ну, соціальних да, відбулася. Але релігія, звичайно, тут не, стала, не, не була осторонь. З'являється феміністична теологія, чорна теологія, теологія смерті Бога. Да. І ем, починають висв... дозволяти висвячувати жінок на священство. Ем, З'являються так звані мега-церкви, мегачерс у 70-х роках. Ми, коли йдемо по Таскалусі, то ми тут бачимо декілька їх. Так? Що таке мегачерч? Да? Тобто, що це за явище таке. Це фактично громада, яка нараховує більше двох тисяч членів. Ну і це вважається дуже великим, ну, великою кількістю. Да? Відповідно, це знову ж таки цей феномен з'являється у 70-х роках. У 80 й ті роки в середині релігійних громад. Деяких відбуваються такі дуже негативні події, да, які відомі стали на весь світ. Це і колективні самогубства, це і ем, сутички з поліцією та ФБР, да, в результаті яких фактично прихильники деяких таких релігійних громад вони померли. Це відомі випадки з гілкою Давидовою. І протистояння з поліцією у 93-му році. У 92-му році була теж відома така нашумівша перестрілка з Ренді Вибером, який був е, прихильником напряму Christian Identity. Да, і цей напрям він е, такий був досить. Е, е... Расистський, да, який говорив про біле панування, і там була теж така дуже неприємна ситуація з ним. У 1995 році випадок з групою, яка називалася Heaven's Gate, про масове самогубство і так далі. І так далі. У 2000, на початку 2000-х років ще інші фактори почали впливати на розвиток релігійної історії в Америці. це, це перш за все, терористичні акти. 11 вересня 2001 року, да, і коли всі почали говорити в Америці про так звану ісламську загрозу. Це і дозвіл приблизно у 2003 році, ну перший дозвіл на одностатеві шлюби, що так само дуже серйозно сколихнула громаду да, американську релігійну. І на сьогоднішній день, як зазначає автор, звичайно, що дуже багато ем, людей ну, Як сказати, відходять від релігії. Да? Тобто цей факт він є незаперечним. Більше 20% американського населення називають себе non-religious. Да? І тут, до речі, написано, що в англійській мові використовується, особливо в журналістських статтях, такі, такі, таке, таке слово, як the nuns. Да? Тобто вони, типу, але знову ж таки, вони себе не вважають, багато з них також говорять про те, що вони вірять в Бога, вірять в вищу силу, тобто вони не є фактично атеїстами, атеїстами в себе вважають лише 3-4 американського населення. Ну і звичайно, що феномен да, нового атеїзму він нікуди не дівся і він теж так само впливає, впливає і на сьогоднішній день на американські релігійні громади. Наче кількість віруючих почала спадати, але е, автор говорить про те, що е, знову ж таки через велику кількість імміграцій, через велику кількість іммігрантів, які все ще приїжджають до Америки, наприклад, велика кількість е, мексиканців та е, мешканців Латинської Америки, да, все одно наплив відбувається за рахунок цього. Да. Католицька церква на сьогоднішній день переживає такий. В, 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 Бурхливий сплеск своєму, в кількості своїх прихильників. От таке я начитала, мені здається, досить цікава книжка. І, звичайно, не дивлячись на те, що вона трошки складно читалася, загальне уявлення про історію релігійної Америки я отримала. Сподіваюся, і ви так само після моєї розповіді. Підписуватися на наш канал, дуже дякуємо за увагу і до зустрічі!